Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Тепер дах будинку на Андріївській, 12, корпус 2, матиме охайний вигляд. Мешканці страждали від постійного протікання, звернулись до народного контролю, і ми посприяли ремонту. Та тільки вчора поприбирали, я думаю, ще воно. Нас там ще в нелюдських умовах проживали жителі верхніх поверхів по вулиці Андріївська, 12, корпус 2. Вони постійно підставляли посуд, аби їх домівки вщент не залило водою. Прийшлось пообдирати обої, щоб хоча б подивитися, де от куди що воно. Потім далі вже воно саме почало, ну, бачите, воно саме відпадає. Тобто ми навіть його можемо зараз і не трогати, воно саме все відвалюється. Пані Наталя не єдина мешканка, чия квартира залишилась без ремонту через негоду. Люди вже і за власний кошт пробували лагодити дах, та все марно. По стикам пліт тече прямо до мене. Це попробуйте, зараз починай ремонт робити. Спальню робить ремонт, коридор робить ремонт. Це теж для мене що-то значить. Я працюю на одну ставку і от це от перекрашувати кожен год смисла немає. Ну, треба робити щось скоріше. Тоді народний контроль вирушив до керівника ЖЕО номер 3. Той, у свою чергу, пообіцяв, що як тільки зійде сніг та буде сонячна погода, дах цього будинку приведуть до ладу. Слова чиновник таки дотримав. Нові покрівлі мешканці радіють. Дякую народному контролю. Я звернулася. І якщо не це, звісно, може, швидше б не було. Ми й надалі не залишатимемо кіровоградців наодинці з їх проблемами. Віра Шестакова, Станіслав Люцьков, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі «Кіровоград».